Микола Тихонович завжди говорив, коли я йому казав, ну де ж твоя доповідь, коли ми цей, то ще було в Кам'янці-Подільському і так далі. Та я не кобзарознавець, я не музикознавець, я не теоретик, я науковець археолог. Він ще ж кандидат історичних наук і як археолог, ви розумієте, а сьогодні перед вами дебютант. Я можу собі так сказати? Ну, не дебютант, але ні, дебютант в ось в якому сенсі. Дебютант в тому сенсі, він ще доповідав, що в Кам'янці, і в Києві раз було, і ще так, там десь було, що я можу не пам'ятати. Але він тоді сам себе не вважав ще теоретиком кобзарства. А сьогодні він вже так не відговорюється. Довженько ходить до слова. Я скажу, що справді пан Михайло мене спровокував до своїх занять, так мовити, теорії, бо він, коли видавав книжку про Миколу Будника, то запросив мене бути рецензентом. Я справді був рецензентом, з чимось погоджувався з Михайлом, я з чимось не погоджувався, але рецензія була позитивна, книжка вийшла. От, а негатив тоді... весь зараз. Все, я перепрошую. Але тоді він, так би мовити, мене спровокував до дальших вже, так би мовити, досліджень. І своєю, одною своєю тезою про те, що гірники на правобережжі дум не співали. І це він не тільки в книжці пише, він раніше стояв на цій позиції. А оскільки це питання стосується прямо і безпосередньо нашої діяльності, нашого кобзарського цеху, то я просто мусив це питання заглибитися і хоча б дати відповідь хоча б собі самому. Так от, пане Михайло, думи гірники на правобережжі співали. І не тільки по лісі, не тільки на Дніпрянщині, Київському на Дніпрянщині, не тільки на Поділлі, на Волині, а й в Галичині. Може, і на бандурах грали? І на бандурах. Про Коновченка, Вася Коновченка. Не тільки Коновченка. А й популярніше. Не тільки Коновченка. Далі, оскільки ця тема, знову друге виникло питання, а що ж було з бандуристами тут, на правобережжі? Третє питання, а чому ж вони тут, в 19 столітті, набагато гірше були представлені, ніж на лівобережжі? І четверте питання, так чи інакше я мусив вийти на проблему походження кобзарства, походження дому. От я буду зупинитися тут тільки на одному питанні, оскільки часу, звичайно, обмаль. В мене вийшла досить така об'ємна стаття. От, на питання все-таки про гірників і про думи. І про причини, чому ж в 19 столітті тут упадок був значно сильніший, ніж на лівобережній Україні. Так от я тоді зараз зачитаю. Отже, про думи і лірників виконували і не лише на Київському, Житомирському, Полісі, Волині, Поділлі, а й Галичині. Із 45 автентичних текстів, варіантів дум, бо там було, які про Івана Коновченка, записаних від рідних носіїв і помішаних Грушевською у другому томі свого корпусу дум, 21 із 46, 21, тобто майже половина, 46%, більше 46% припадає на правобережну Україну. Тобто, причому на правобережній Україні записані виключно від лірників Коновченка. В той час, як на лівобережжі і від бандуристів, і від лірників, то на правобережжі виключно від лірників. Тобто, про що це говорить? Що лірники більше співали про Коновченка на правобережжі, ніж на лівобережжі. Записи Коновченка зроблено саме від лірників, причому найстарших із них – від лірника Іллі Сербіна із села Гореничів Київського повіту. Зроблено в Києві 1845 році. За даними Грушевської, західна межа поширення цієї думи в 19-му на початку 20-го століття проходила по території Кам'янецького і Зіньківського районів на Поділлі та Городницького району на Волині,
Тепер Городниця – це селище міського типу в Новгород-Волинському районі Житомирської області. Хоча й передбачала, Грушевська мається на увазі, хоча й передбачала побутування думи про Коновченко західніше від Городниці і Зіньківців. Роблячи такий висновок, Грушевська не могла врахувати запис думи про Коновченка Ількевича з Коломиї, вперше опублікований у 1837 році і невдовзі опублікований, передрукований у Львові, який надійшов до неї тоді, коли вже корпуси думи були, корпус думи був вже надрукований. І вона, до речі, включила його в додатках. Крім того, на Поділлі, Галичині записано чимало пісенних переспівів цієї думи, що також засвідчує широке побутування і популярність думи про Коновченка. Менше даних маємо про виконання лірниками правобережжя інших дум. Посилаючись на лірника Кузьму Фещенка з села Троянова, що знаходиться неподалік від Житомира, від якого Гайдай записав у 1924 році думу про Івана Коновченка, і який нібито колись знав, але потім забув, Озовських братів, Грушевська висловлює думку, що, можливо, думова традиція в цій частині стояла колись міцніше і вище, ніж тепер. І справді, на тій же Житомирщині від лірника Федора Хамулки, села Сколобів Пулинської волості, Кравченко у 1927 році записав Марусю Богославку. До речі, село Сколобів Пулинської волості, це рідне село Миколи Будника, тільки вже Новоград-Волинського району. Не Новоград-Волинського, а... Нам достатньо, що це батьківщина думає. Володар Волинського. Володар Волинського. Там наші комуністи любили своїх вождів, то Новоград, то Володар, то ще там таке інше. А колишній це просто Горошин колишній. А Пулинська волость це ніщо інше, як ще раніше вона називалася Чорторийськ, тобто це вотчина князів Чорторийських, а наші доблесні комуністи його назвали Красноармійськ. Зрозуміли? Як туго доходить через цю зміну назву, доходить те, що це звичайний Пулин, що це звичайний Чорторийськ. Так от Сколобів, Маруся Богославка, лірник співав ще до війни. Будник народився, він, мабуть, навіть цього не знав. А його любима дума – Маруся Богославка. Відчуваєте? Так, поїхали далі. Значить, любов не звідти йшла, а від Ткаченка. Далі, Жиплинський також наводить дані про Савку з народичів. Тепер це районний центр Житомирської області, який лірникував у 870-х роках і знав багато дум. Думу про удову. Від лірника Семена Зелінського у Києві записав у 1902 році Маслов. Уривок думи про Хмельницького Барабаша від Клима Білика записав Куліш у селі Кумейках. Це тепер біля Черкас, село біля Черкас. Мабуть, у 1840-х роках. Також на Черкащині перед 1882 роком у Жаботині, тепер це Кам'янський район, невідомо від кого Штангей записав думу жидівської оренди, вперше опубліковано в історичних піснях Антоновича і Драгоманова. Невідомо ким і від кого було записано й думу про Олексія Поповича, село Зеленьке, тепер Миронівського району Київської області. Також помішане в першому томі історичних пісень Антоновича Драгоманова. Думу про Марусю Богославку співав у 1886 році і лірник Степан Задніпровський, Товмашівський, село Товмашівка Катеринославської губернії, тепер Дніпропетровська область, який, за висловом лірника Чекана, проживав скрізь і в Новомосковському повіті, і в Павлоградському повіті, невідомо коли і від кого десь. У Херсонській губернії було записано думу про Білоцерківщину. Слід згадати також загадкові записи чотирьох дум про вдову, сестру і брата, бандуриста Яндибера Старошанського повіту, що на Київщині. Їх нібито записав Гарцук
протягом 1840-44 років від Гаврила Березанського з села Великої Березанки, старого Мамута Тарашанського з містечка Тараще, головка Хоменка Ківшовацького села Ківшоватого, безрідного запорожця, старого Хвиська Чмиха та від інших співаків пізніше опублікував. Катерина Грушевська висловлює сумніви, що ці записи могли бути зроблені на Правобережжі. Звідки, мовляв, ми маємо так мало записів дум? А тут названо аж 4 співаки і ще й інші, що співали, між іншим, таку рідку думу, як Андибер. По-друге, між цими записами є підроблена дума про бандуриста, якої Гацук, за висловом Грушевської, не міг записати ніде. Ну, тому що вона вважається, що це дума штучного походження, літературного походження. Проаналізувавши опубліковані Гацуком тексти, Катерина Грушевська прийшла до висновку, що вони були скомбіновані з різних записів, раніше надрукованих варіантів дум та власних записів Гацука, а тому помістила їх за винятком бандуриста в своєму корпусі дум як думи літературного походження. Отже, вона остаточно не заперечувала факту записів дум Гацуком, який замість того, щоб публікувати оригінальні думи, вдався до їхньої стилізації, об'єднуючи в одному тексті схожі записи дум, зроблені в різний час і в різних місцях. Втім, цим грішили і інші тогочасні дослідники. З іншого боку, приклад із загадковими записами Гацука показує, як слабо стояла справа дослідження кобзарів на Правобережжі, про яких ми так мало знаємо. З дитячих спогадів Мартиновича маємо відомості, що за часів цехмайстра Гаврила Вовка, який помер близько 1867 року, у містечку Костянтиноград, тепер це Червоноград, на Харківщині сходилися на ярмарки чи праздники кобзарі з усієї України, в тому числі з Київщини, з Поділля і Волині. Він особисто знав подільських кобзарів, у яких кобза була, цитую Мартиновича, кобза була маленька, а ручка дуже довга, про що розповідав Хоткевич. Про це й згадує і Хоткевич у своїй історії інструменту. Крім записів дум на Правобережжі, зафіксовані пісенні переробки думових тем. Про такі переробки Коновченка ми вже згадували. Крім того, пісенну переробку теми про бурю на Чорному морі, що починається словами «По синьому морі козаки пливли», з супроводом відвірника Івана Лозовського записав у Львові Кость Вікторія. Відвірника з Поділля було записано у 1925 року році пісенний переспів думи про сестру і брата. Так само від подільського лірника Родіона Свинціцького з села Вівсі, що біля Сатанова, походить і пісенний переспів думи «Прощання козака з родиною», запис 1925 року. Ці приклади показують, що в часі записів цих речей чи перед тим, які у випадку із думою про Коновченка, могли звучати автентичні думи про сестру і брата, бурю на Чорному морі, прощання козака з родиною, не схоплений записувачем. Також слід наголосити на тому, що Подністров'я, що з Подністров'я чи Волині походять найдавніші записи латинкою дум про козака Нетягу і про жартівливі думи про вівчаря. Що їх разом з іншими українськими піснями, зокрема з історичною піснею про Байду, сатиричною про те, що виявив Возняк у рукописному збірнику Кондратського кінця 17 століття. На думку Возняка, Кондратський записав ці співи як частину тодішнього кобзарського репертуару перед 1693 роком, під час походів польського короля Яна Собеського на Волощину, в яких брали участь і козацькі загони під проводом правобережних гетьманів, не буду називати. Однак залишається невідомим, від кого саме кобзаря чи лірника зроблені ці записи. Тобто оці думи, які я назвав, Андибера, Вівчаря і історичні пісні, записані на більше ніж 100 років раніше, або в Галицькому, або Подільському Подністров'ї, ніж були потім записані вже на лівому березі дослідниками. Більше ніж 100 років.
Пізніше, вже в 19 столітті, ці речі були записані від кобзарів, лідників Лівобережної, частково Правобережної України. Записи Кондратського показують, що у другій половині 17 століття думи вже в повній мірі досягли речитативної форми, характерної для пізніших записів дум 19 століття. Наведені вище дані показують, що географія записів дум, крім Лівобережжя та Слобожанщини, охоплює сучасні Київщину, Черкащину, Київське, Житомирське, Полісся, Волинь, Поділля і Галичину. Один запис походить десь із Херсонської губернії. Невідомі записи дум лише на Буковині та Закарпатті. Якась невелика частина з них могла бути записана від кобзарів. А на Київщині, на Івано-Франківщині? Ну, Галичина. Але я беру Галичину, не розділяючи. Мені невідомо в Галичині, хто дума. Ну, я ж написав у Львові, що я там диктував. Ну, добре, дякую. Наведені вище дані показують, що географія записів дум, крім Лівобережжя та Слобожанщини, охоплює сучасні Київщину, Черкащину, Київське та Житомирське Полісся, Волинь, Поділля, Галичину. Один запис походить десь з Херсонської губернії. Невідомі лише записи на Буковині та Закарпатті. Якась невелика частина з них могла бути записана від кобзарів чи бандуристів. Однак абсолютна більшість записів, що датується другою третиною 19-го, початком 20-го століття, походить від лірників. Найбільш популярною тут була дума про Коновченка, як, до речі, і на Лівобережній Україні. Серед інших думових тем значаться Озовські брати, Маруся Богославко, Олексій Попович, про вдову, про сестру і брата, Жидівські на Правобережжі, Жидівські Оренти, Хмельницький Барабаш, Андивер. Так само в зазначений час на Правобережжі могли побутувати й думи про бури на Чорному морі та прощання козака з родиною, на що вказують пісенні переробки цих дум. З метою пошуку на батьківщині Богдана Хмельницького прототипів дум про Хмельниччину та інших, що їх співали на Лівобережжі, Куліш здійснив подорож у Київську губернію, але не записав там жодної думи про Хмельниччину, лише перекази про Хмельницького, які тоді ще продовжували жити в устах народу. Такий стан з думами у місцях, цитата, пам'ятних історію про вперту боротьбу козаків з польською шляхтою, кінець цитати, він пояснював настільки недавніми подіями Коліївщини, що витиснули з пам'яті українських поселян середини 19 століття картини віддаленого часу, скільки переселенням жителів на лівий берег Дніпра, що, на думку Куліша, почалися в часи Хмельницького і кінчилися за Самойловича. Переказами про набіги гайдамак, ось цитата теж з Куліша. Переказами про набіги гайдамак наповнені всі голови в Західній Малоросії, які здатні отримувати перекази. Тамтешні прості люди, що втратили в своїх дідах і переселення низку старовинних спогадів, ставлять Хмельниччину поруч з Коліївщину і, забувши патріотичні думи про перші козацькі війни, оспівують стародавнім складом пісень і стародавніми їх наспівами подвиги нових героїв козацтва. Харка, Швачку, Залізняка, Гонту та інші. Кінець цитати. Куліш, тут посилання. Від Куліша й утвердився погляд про те, що кобзарський епос перейшов на Лівобережжя разом з переміщенням центру політичного життя з Київщини за Дніпро у середині 17 століття. Проте Катерина Грушевська, на відміну від Куліша, вважала, що кобзарська традиція виникла на Лівобережжі, на якому думи виявляють велике багатство тем і різнорідність форм, що говорить про давню мистецьку традицію і давність самих творів на цім місці. Правобережні ж варіанти, навпаки, не мають такого архаїчного характеру. Так, начебто всі нинішні варіанти защіплено на сім місці тільки в новіших часах, перенісши ці парости з лівого берега. Від лівника Марка Савіленка, який переселився на Волинь чи то з Лівобережжя, чи то з Київщини,
Від нього в 1873 році було записано думу про Коновченка. Рушевська виводила всю волинську традицію Коновченка, так само, як подільську традицію від Лівника Никона з села Пиково Літинського повіту, який нібито перейняв цю думу в Києві. Однак з цим твердженням важко погодитись. Не виключаючи можливості творення власних шкіл Никоном чи Самійленком, а це вже друга половина 19 століття. Навряд чи їхній вплив міг у короткому часі поширитися на всю Волинь, Полісся, Київщину, а тим більше Поділля. А як бути з ранішими записами Коновченка, наприклад, з Коломиї 1837 року? Невже і він постав під впливом Никона, який жив у другій половині 19 століття? Щодо поліського запису Марусі Богославки, то Грушевська вважала, що ця дума виникла під вплив літературним впливом і була перейнята з рукованих джерел. Абсолютно. Висновки Грушевської про перенесення думи про Коновченка з лівого берега на правий ґрунтуються на доволі пізніх записах останньої третини чи другої половини 19 століття, тобто періоду упадку господарської традиції. Вони стосуються конкретних випадків з Самійленком та Никоном. І, враховуючи мандрівну виконавську практику кобзарських корпорацій та тісну взаємодію між ними в межах усієї України, виглядає цілком допустимими. Однак це зовсім не означає, що цей висновок можна екстраполювати на всі думи, тим більше на період, що передував другій половині чи навіть цілому 19 столітті. Колеса також звертав увагу на те, що територіально думи і кобзарство в'яжуться з колишнім поширенням козацької організації. Записи дум і звістки про кобзарів походять майже виключно з трьох лівобережних губерній – Полтавської, Харківської, Чернігівської. Записів з правобережжя, а саме Київської губернії, знайшлося дуже небагато, а на Поділлі і Волині записано варіанти тільки одної думи про Коновченка, занесеної сюди, здається, з Київщини чи Лівобережжя. На західноукраїнських землях, куди не сягала козацька організація, думи незвісні, ані уживання кобзи. Це була цитата з Колеси. Певна річ. Зазначений в думах про козака Голоту Матяша Коновченка у добу місцевості, топоніми, гідроніми та дієві особи однозначно вказують на те, що це твори саме правобережного думового епосу. Ще більшою мірою це стосується дум, що виникла як реакція на події визвольної війни українців під проводом Богдана Хмельницького. Про Хмельницького та Барабаша, молдавський похід Хмельницького, Білоцерківщину, Івана Богуна, битва під Корсунем, оренди, які за Колесою належать вже до молодшої верстви дум. Зрештою, якої б теорії про походження думи не дотримувались, чи теорії Срезневського про творення думи військовими кобзарями, учасниками подій, школярно-шпитальної чи старцівської теорії Житецького, жодна з них не виключає можливості творення дум на правобережжі і тим більше їхнього там побутування в 16-му, першій половині 17-го століття. Отже, причини більшого, порівняно з лівобережжям Слобожанщиною, упадку кобзарської традиції на історичній Київщині, Полісі, Волині, Поділлі, Галичині у 19-му на початку 20-го століття слід шукати не у відсутності там творців чи носіїв дум, у 16-му, першій половині 17-го століття. Услід за Кулішем вважаємо, що вони криються в драматичних історичних подіях, що їх переживало населення Правобережної України у другій половині 17-18 століття, що призвели до спустошення і знелюднення цих земель, особливо під час насильницьких переселень мешканців Правобережжя на Лівобережну Україні у 1679 та 1711-712 роках. Несприятливими для розвитку кобзарства на правобережній країні були й поновлення польського панування та польська колонізація, що тривала тут майже до кінця 18 століття. Так само подібно враховувати й те, що справа дослідження кобзарства Лірниса на правобережній країні стояла набагато гірше, ніж на Лівобережжі. Далі
Софія Йосипівна Гриця також абсолютно трошки розширила той регіон, де на їхню думку творилися думи. Але так само за Грушевською вона вважала, що думи в середині 17 століття переходять на правобережжя. Тобто навіть ті думи про Хмельниччину, які їх біля десятка є різні. Тобто, що вони, хоча вони ясно, що були створені на правобережжі, яким чином вони потрапили до середини 17 століття на Лівобережжя, не зрозуміло. Бо ті історичні події – це вже Хмельниччина, це 648-654 роки. Тобто вони могли бути тільки в цей час створені. Тобто нікуди вони не переходили, вони, мій висновок, вони творилися тут, на місці, і те, що вони перейшли вже на Лівобережжя разом з правобережним населенням, це очевидно. Я опрацював масу історичної літератури під цю тему. І давньої, мається на увазі роботи Костомарова, його, зокрема, «Руїна», «Мазепа» і таке інше. І зараз вже є написано багато робіт сучасних істориків саме на тему оцих великих міграцій. І хочу хоч коротко про них сказати, які підтверджують абсолютно, що починаючи з часів руїни, а руїна – це часи гетьманування кінця Верховецького, Самойловича і майже до кінця 17 століття. Правобережжя фактично було, оте, що утвердився цей термін «руїна», це треба розуміти абсолютно. Правобережжя стало буквально пусткою. Це тільки часи оцієї руїни, в коротких проміжках історичних. А потім ще були величезні міграції, вже насильницькі згони. Я тут про них трошки скажу. Міграції... Час? Це дуже... Ні. Мені так цікаво, що я би це слухав до 12 годин. Прямо? Ну, залишимося. Ні, час є. Є час. Я думаю, що дозволено, так? Так, точно. Міграції другої половини 19 століття, основним напрямком яких стали переселення населення з правого на лівий берег Дніпра, були спричинені нескінченними війнами та їхніми наслідками, грабіжницькими нападами татар, окупацією частини земель Туреччини, що тощо. Особливо великими демографічними зрушеннями позначилась доба руїни. Костомаров визначав її 1663-1687 роками. Що в цілому характеризувалося розпадом української державності, поділом України на лівобережну та правобережну, кровопролитними війнами за правобережну Україну і загальним занепадом. Ось як описував цей період Дорошенко. Дмитро Дорошенко, історик. Багато тисяч людей загинуло, багато пішло в татарську неволю, а ще більше розбіглося, хто куди міг, аби вирватися з цього пекла. Населення цілих сел з родинами, з усім майном тікало на лівий берег Дніпра, надіючись знайти там спокійніші умови життя. Правобережна Україна оберталася в пустиню, засіяно людськими кістками, наповнено руїнами і згарищами. А ось що вписав Саміло Величко, літописець, який зафіксував один з численних випадків масового переселення на лівий берег Дніпра у 1673-1674 року уманців і жителів інших українських міст, які поселилися та почали жити по різних місцях, а найбільше в Полтавському полку і на Дніпровському побережжі. Ось цитата з Величка. «Люди, не сподіваючись собі ні від кого жодної милості і оборони, а перестерігаючись щорічних турецьких данин людьми і дітьми, численними купами і таборами збиралися з усіх повітів і з болісними серцями та слізотечними очима, навічно прощаючись зі своїми красними тамтешніми поселеннями і угіддями, якнайшвидше перебиралися на цей бік Дніпра, і де собі облюбують
вибирали і оселялися по різних цьогобічних україно-малоросійських полках місце для свого життя. А особливо сідали вони новими містами в Полтавському полку, по річці Орелі, тобто, він тут називає поселення, Китай городом, Царичанкою, Маячкою, Нехворощею, Келебердою, яку осадив тоді же Іван Сірко. Багато інших відійшло в московські слобідські полки і наповнили їх собою так, що вся цьогобічна Україна, що була перед тим малолюдна, відтоді наповнилася тогобічними українськими людьми і змножилася. Це було лише одне із масових переселень людей, зумовлених тодішніми жорстокими обставинами та безвихіддя. Як зазначає Гуржій, сучасний історик, Олександр Гуржій, найчастіше переселялися жителі Корсницького, Канівського, Уманського, Братславського, Торговицького та Поволоцького полків. При цьому, поминувши Дніпро, переселенці часто густо не осідали безпосередньо на Лівбережжі, а йшли далі на незаймані землі Слобожанщини, де соціальний визив був помітно слабший. Костомаров зазначав, що після руїни на Правобережжі заселеними залишалося лише Полісся у межах тодішньої північної частини Київської з частиною Волинської губернії. Тоді як весь простір колишньої України в межах південної частини Київської та Подільської губернії стали пустелею. Це, так би мовити, були ті переселення, так би мовити, стихійні, пов'язані з обставинами жорстокими. А були ще й примусові переселення. Ось про так званий Великий Згін, я трошки зупинюсь на цьому. Перше примусове переселення правобережців на Лівобережжя, так званий Великий Згін, було здійснено, Михайло, я вже все, да? Ні, ти було здійснено за наказом московського уряду з Лівобережних козацьким військом у 1679 року. До його складу увійшли козаки з Київського, Переяславського, Ніжинського, Прилуцького, Лубенського, полків гетьманські Сердюки і компанійці, а також царські ратники із слобідськими козаками. З боями чи без них було захоплено